22 жовтня на календарі розпочинаємо новий інформаційний тиждень на нашому телеканалі. В студії працює Світлана Комлєва. Сьогодні випуску дивіться про таке. Антиугорські білборди, кому потрібне розпалювання ворожнечі. Судовий розгляд, опитали свідків. Засідання вченої ради, вітання вишу. Рак не вирок, попередити хворобу. Встановив рекорд України. Нові досягнення закарпатців. Минулої доби на Сході бойовики 19 разів порушили режим тиші, тричі застосувавши заборонене мінськими домовленостями озброєння. Троє українських військових отримали поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил станом на 7 ранку. Бойовики вели прицільний вогонь з мінометів, гранатометів, різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, 8 окупантів знищено та ще двоє поранено. Зупиняли з пострілами. Прикордонники відділення Велика Палець Мукачівського загону затримали двох нелегальних мігрантів, які намагались незаконно перетнути кордон. Законні вимоги військовослужбовців зупинитись зловмисники проігнорували навіть після попереджувальних пострілів. Натомість покидали свої ноші та спробували втекти. За 300 метрів до кордону правоохоронці затримали втікачів, які не мали при собі жодних документів. Прикордонникам затримані повідомили, що є громадянами Індії. У покинутих іноземцями сумках знаходились 1000 пачок цигарок. Подальшу долю мандрівників та оцінку їх діям визначатиме суд, повідомили у прес-центрі Мукачівського прикордонного загону. У справі антиугорських білбордів на Закарпатті відкрито кримінальне провадження за фактом умисного розпалювання національної ворожнечі та ненависті. Про це повідомляє прес-служба прокуратури області. Мова йде про плакати провокаційного змісту на території декількох сіл Закарпаття. Голова ОДА заявив, що це є примітивною провокацією російських спецслужб, а перший заступник голови обласної ради Йосип Борто подав заяву до поліції. Його вже допитали. Тему продовжать мої колеги. Зупинимо сепаратистів. Із таким надписом у ніч на неділю 20 жовтня на Закарпатті з'явилися провокаційні білборди. На плакатах світлини трьох представників лідерів угорської нацменшини – Василя Брензовича, Йосипа Борто та Ілдики Орос. Один із них, Йосип Борто, каже, слідів розшукувати винних достатньо. Зокрема, він знає, хто та де зробив саме цю його світлину. А фірм, котрі виготовляють такі якісні плакати, теж не так вже й багато. Таких спеціалістів, професіоналів на Закарпатті, як мені відомо, не більше 5. Це професійна робота, там мають бути інструменти, з якими це робилося, вночі, коли треба і освітлювання забезпечити, і біля доріг, де є сильний рух, біля кордону, де, на жаль, сотні машин стоять у черзі. Тому силовики, політик сподіваються, знайдуть і виконавців провокації, та її замовників. Доки не будуть притягнуті до відповідальності виконавці, і тим більше замовники таких провокаційних акцій, доти це буде повторюватися. Ми б хотіли призупинити, щоб воно призупинилося. Значить, треба притягнути до відповідальності, покарати відповідно до законодавства України. В обласній адміністрації назвали провокацію чітко спланованою акцією. Адже таких плакатів по усьому Закарпаттю нарахували близько 20. Їх встановлювали без жодного погодження. Є припущення, що виконавцями можуть бути місцеві жителі, а замовники ті ж самі, що попередніх. В кількох районах, не тільки Ужгородський район, і біля Мукачева, і біля Берегова. У нас немає сумніву, що це ноги ростуть, замовником є російські спецслужби. За таким же зразком вони вже робили от ці провокаційні стели у травні минулого року. Появу бордів прокоментував і міністр МЗС України Павло Клімкін. Ще тільки-но сказав про очікувані провокації на Закарпатті, як майже одразу там таємничі білборди із засудженням начебто угорського сепаратизму. Важливо не тільки засудити, але й з'ясувати, хто за цим стоїть. За фактом умисного розпалювання міжетнічної ворожнечі прокуратура області відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 161 Кримінального кодексу України. В рамках кримінального провадження встановлюються особи, причетні до вчинення даного злочину. Ну і триває подальше досудове розслідування. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до 5 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років або без такого. Мета розсварити Україну та Угорщину такими провокаціями ні в кого не викликає сумнівів. Проте із огляду, що це вже не перша така акція, є припущення, що й не остання. Правоохоронці кажуть, вода готові і до них. Ну і далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску 22 жовтня.
Скликати позачергове засідання парламенту вимагає лідер радикальної партії Олег Ляшко. Він заявив, що на засідання повинні прийти усі, хто має відношення до цього рішення – президент, прем'єр-міністр, керівники НКРЕКП та Нафтогазу – та обґрунтувати підвищення цін. Ми вважаємо абсолютно безвідповідальне рішення, тому що мотивувати необхідність підвищення цін на газ тим, що треба взяти черговий кредит, завтра нові кредити треба буде брати, знову виходить за такою логікою піднімати ціни на газ. Замість енергомодернізації, замість збільшення видобутку власного газу, замість збільшення зарплат і пенсій роблять тільки одне – обкрадають людей і піднімають ціни на газ. Тому ми вимагаємо від голови парламенту скликати позачергове засідання Верховної Ради. Ціна на газ повинна бути справедлива і чесна. І коли мільйони людей отримують копійчані зарплати і пенсії і при цьому піднімають космічні ціни на газ, влада зобов'язана прозвітувати, яка необхідність підвищення цін на газ, що робиться для того, щоб захистити громадян, і для чого піднімати ціни на газ, що робиться, щоб менше витрачати газу, щоб більше видобувати газу, щоб модернізувати житлово-комунальне господарство, щоб люди платили менше за газ. Тривають судові розгляди у справі вбивства жителя села Горонда. Хлопець загинув під час бійки, ще в січні, захищаючи свого друга. Поки на лаві підсудних лише один підозрюваний. 22 жовтня відбулося чергове судове засідання у цій справі. Чи з'явилися нові подробиці, мої колеги розкажуть. У залі Мукачівського міськрайонного суду сьогодні допитували свідків у справі 19-річного Володимира Вереша. Оскільки у серпні слідство висунуло підозру ще одній особі, то сьогодні розпочали слухання з пропозиції об'єднати дві справи. Сторона захисту підозрюваного проти через те, що це може спричинити труднощі та затримку у розгляді справи. По суті, спільного нічого немає. Особи різні, дії різні, кваліфікація повторюється, але вона стосується уже нашого обвинувального акту. І в даному випадку тут уже Шпеник буде захищатися. Що стосується залучення Вереша Олега в наше кримінальне провадження в якості обвинуваченого по своєму провадженню, це тільки перешкодить проведенню судового слідства в зв'язку з тим, що позбавить нас свідка. По-перше, ваша честь. По-друге, він буде мати можливість впливати на свідків захисту. І суд ухвалив рішення відхилити клопотання. Одразу після цього перейшли до допиту свідків. Зокрема, очевидці та учасники жорстокої бійки розповіли про події зловісного дня. Компанія, в якій був загиблий Володимир, нічого не підозрюючи, стояли на подвір'ї, як раптом почули про сутичку, в якій брав участь їхній товариш. Хлопці одразу побігли на допомогу. Як ми підбігли, Віталій Мучечка підбіг перший і від підсудного він наніс удар Віталію бітою по голові. Після чого вже мені накинули мій капюшон, мої куртки на голову, почали наносити тілесні ушкодження по корпусу, але я закрився, після чого, як я зміг вирватися від нападників, я побачив, що Вереш Володимир лежить на землі, а навколо нього були Вереш Олег, підсудний, і ще один, але точно не пам'ятаю, не можу вам сказати. А Вовка був у тій кучі. Де собі. Він якось тут так з тої кучі ускочив на свого Шпеника. Ти що робиш? І він його вдарив і він упав. Він упав так, упав і кинув не ногу на обличчя. Просто упав. За розповідями свідків, найбільш агресивним та активним учасником бійки був не підозрюваний, а інший юнак, який у цій справі проходить у якості свідка. І коли подивилися в ту сторону машини, чоловік якраз почав витягнув ключі з машини. І на нього набіг цей Крістофер і Вереш Олег, що був в балаклаві. І почали його бити, забирати в нього ключі. І цю сутицю, коли ми садили, чоловік і стяг балаклаву, бо Олексис був Вереш у балаклаві, він стяг і ми вже туди увиділи, що то є. З показів свідків важливо зрозуміти, хто все ж таки наніс смертельний удар. Нагадаємо, жахлива бійка відбулася 10 січня у селі Горонда. На 5 жителів села напали 11 невідомих. Як зазначалося раніше, приводом бійки стала сутичка між хлопцями на дискотеці напередодні 9 січня. Як наслідок, Володимир Вереш від удару битою по голові помер. Ще 3 учасників інциденту отримали ушкодження. Вже висунули обвинувачення та підозру 2 учасникам бійки. Ще 9 на волі. Наразі судові розгляди тривають і, як сподіваються, потерпілі винні понесуть справедливе покарання. Смертельне зіткнення зі шлагбаумом. Дзвони п'яного водія. На Рахівщині загинув чоловік. Трагедія сталася в селі Верхнє Водяне.
Загиблим виявився 56-річний місцевий житель, який з родичами їхав на кладовище. За кермом автомобіля Nissan Patrol іноземної реєстрації перебував у нетверезому стані 34-річний племінник загиблого, житель Верхнього Водяного. У салоні були ще троє пасажирів. Під час заїзду на кладовище п'яний водій не впорався з керуванням і в'їхав у привідкритий шлагбаум. Той потрапив у салон автомобіля, спершу травмував переднього пасажира, а далі смертельно травмував чоловіка, який сидів на задньому сидінні. Від отриманих травм потерпілий помер у кареті швидкої. Поліція розпочала за цим фактом кримінальне провадження. У Виноградові від пожежі врятували двох людей. Повідомлення про загорання у квартирі по вулиці Героїв Майдану повідомили рятувальники о 2 годині 21 жовтня. У задимленій квартирі рятувальники натрапили спершу на співмешканця, який був без свідомості, а згодом в іншій кімнаті на власницю квартири, яка була при свідомості. Потерпілих каретою швидкої медичної допомоги відправили до лікарні. Причина пожежі встановлюється. Прокуратура зареєструвала кримінальне провадження щодо прийнятого міською радою рішення про демонтаж комунального майна Ужгородської міської друкарні. Так, і візуальний огляд приміщень, які згідно прийнятого на сесії міськради рішення підлягають демонтажу, не свідчить про їх аварійність, а їх нормальна експлуатація можлива за умов здійснення певних ремонтних робіт, вартість яких значно менша за проведення демонтажу. Крім того, рішення про демонтаж спричинить прямі збитки територіальній громаді міста Ужгорода у розмірі майже 8,5 мільйонів гривень. Разом з цим службові особи Ужгородської міської ради, зловживаючи службовими повноваженнями, в інтересах третьої особи розпочали процедуру приватизації будівель, які на даний час належать до єдиного комплексу Ужгородської міської друкарні. Наразі вживаються заходи щодо забезпечення повного, всебічного і об'єктивного розслідування та прийняття у кримінальному провадженні кінцевого рішення. Про це повідомили в прес-службі прокуратури Закарпатської області. Нові автобуси вийшли на маршрут. В Ужгороді в неділю перші 3 з 10 придбаних для КП «Ужгородський муніципальний транспорт» нових автобусів «Електрон» вийшли на маршрут номер 20. У лютому цього року комунальне підприємство через майданчик електронних публічних закупівель «Прозоро» придбало у товариства «Спільне українсько-німецьке підприємство «Електронтранс» 10 пасажирських міських автобусів великої місткості. Під'їхавши до зупинки, водій може зупинитися максимально близько до бордюру і навіть до 8 см опустити підлогу. Середні двері, біля яких позначка з візочками, щоб комфортно було заходити з маленькими дітьми та людям з обмеженими можливостями. Для них є і кнопка для входу, розташована нижче, ніж інші, трап для заїзду-виїзду. У салоні зручні крісла, окреме місце для людей з інвалідністю на візочках. Від сьогодні нові комфортабельні автобуси працюють на маршрути номер 20. Незабаром ще 7 електронів вийдуть на новий маршрут номер 18. Нагадаємо, маршрут 18-й новий, так званий наскрізний, їздитиме з найбільш багатонаселеного нового району Ужгорода попри залізничний вокзал, вулицю Мукачівську, площу Шандора Петофі та Курятовича на БАМ. Наскільки нові автобуси дійсно зручні для людей, наші журналісти будуть інспектувати протягом цього тижня. Мукачівська міська влада збирається реконструювати центр міста. Міський голова на черговому засіданні архітектури та містобудування доручив оголосити міський відкритий архітектурний конкурс на розробку кращої концептуальної архітектурної пропозиції реконструкції площі Духновича, площі Кирила та Мефодія, вулиці Федорова та частини вулиці Ярослава Мудрого. Програма та умови проведення конкурсу, склад журі конкурсу та кількість і розмір премій буде опубліковано на офіційному сайті міської ради, на сторінці управління комунальної власності та архітектури виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Варто додати, у місті залишаються багато інших об'єктів, які потребують негайного ремонту, зокрема, досі не відновлені десятки доріг та прибудинкових територій. Невирішені питання з реформуванням та роботою водоканалу, а владі міста наразі збираються повністю реконструювати центр, оскільки народних грошей це обійдеться мукачівським платникам податків, наразі невідомо. Мукачеву залишилось без алеї Троянд. Нагадаю, квіти висадили у мікрорайоні Росвигово ще восени 2009-го на площі Злагоди. Та зараз на місці, де вони росли, не залишилось жодного куща. У четвер 18 жовтня Мукачеві в мікрорайоні Росвигово зрізали алею Троянд. Містяни висловлюють своє обурення в соціальних мережах. Наші журналісти намагалися отримати, бодай, якусь інформацію в управлінні міського господарства, та поки спроби були марними. В Ужну відбулося урочисте засідання вченої ради. Студенти, доценти, професори зібралися, аби відзначити 73-ю річницю вишу. Були присутні на заході і мої колеги, тож далі більше.
73-ю річницю від дня свого заснування відзначив у ЖНУ. У рамках святкування у виші відбулося урочисте засідання вченої ради. Привітав колег зі святом, а також розказав про досягнення вишу ректор. У ЖНУ стає одним із університетів-лідерів. Ми зростаємо разом. Переконливо це підтверджують не тільки наші позиції в рейтингах університетів, а й участь у різноманітних наукових проєктах – від білатеральних і транскордонних до «Горизонту-2020». Це інтенсивна програма академічної мобільності з 17 зарубіжними університетами. Це і перемоги наших студентів у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, чим ми найбільше, мабуть, гордимося. Відзначив плідну працю колективу вишої гість зі столиці Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Майже 14 тисяч студентів університету – це інтелектуальне майбутнє регіону і всієї України. А професори, доценти, викладачі – золотий кадровий фонд краю. Ваш університет входить до десятки провідних вищих навчальних закладів України, студенти яких найактивніше беруть участь в програмі академічної мобільності «Erasmus+». У вересні цього року Ужгородський національний університет приєднався до Великої хартії університетів. Чимало здобутків за 73 роки існування вишу. Навчання на понад 20 факультетах. Співробітники університету щорічно захищають 10 докторських та 40 кандидатських дисертацій. Навчається у виші близько 14 тисяч студентів. Із нагоди свята ректор ЖНУ висловив вдячність закордонним партнерам, викладачам та студентам. Близько півсотні працівників отримали грамоти. Новий економічний курс допоможе правильно побудувати економіку та дасть можливість молоді працювати в Україні. Про це Юлія Тимошенко зазначила під час зустрічі зі студентами Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Лідер «Батьківщини» назвала 5 основних кроків для розвитку нашої економіки. По-перше, потрібно розвивати внутрішній ринок. Внутрішній ринок – це купівельна спроможність людей, розповіла політик. Головний інвестор в країні – це людина, яка може щось купувати. Якщо людина не здатна купувати їжу, одяг, медикаменти, економіці немає куди це продавати. По-друге, треба докорінно поміняти грошово-кредитну політику. Як зазначила Юлія Тимошенко, Нацбанку виростили фінансову піраміду депозитних сертифікатів. Треба видалити з Нацбанку усі спекулятивні оборудки, які виснажують наш золотовалютний резерв та бюджет, додала Юлія Тимошенко. По-третє, в Україні вдвічі завищено податкове навантаження на бізнес. Треба змінити податкову систему та поставити в правильну позицію щодо бізнесу. Наступна складова – перейти до перероблення в Україні сировинної продукції. І остання, п'ята складова – усунути безконтрольність та безвідповідальність влади. Повне перезавантаження влади, починаючи з нової конституції, нового економічного курсу, стратегії миру, допоможе вивести Україну з кризи. На Закарпатті минулого тижня на респіраторні інфекції захворіли понад 2800 людей, на кір – 63. Як розповіла завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик, серед захворілих на ГРВІ більшість – це діти віком до 17 років. Від 70 до 80% дітей серед захворілих у Міжгірському, Мукачівському, Бергівському, Іршавському, Рахівському, Виноградівському, Тячівському районах. Стосовно шкору, з початку 2018 року в області зареєстровано 3251 випадок. Серед захворілих – 2639 дітей до 17 років та 612 дорослих. Кір атакує. На Іршавщині у селі Білки через поширення інфекції закрили школу на карантин. Таке рішення прийняла техногенна комісія Іршавської РДА. Найбільше хворих зафіксували серед учнів Білківської ЗОШ 1-3 ступенів, де на кір захворіли 22 школярів. Також зафіксовані 2 випадки кору серед дорослого населення села. Тож комісія вирішила з понеділка 22 жовтня у Білківській школі розпочати канікули, щоб запобігти поширенню захворювання на кір. Майже у 300 закарпаток щороку виявляють рак грудей. Та ця хвороба вилікована, якщо вчасно її діагностувати, і не припиняють наголошувати медики. До дня боротьби з цією недугою студенти-медики організували акцію, де розповідали про симптоми хвороби і вчили жінок, як проводити самообстеження. Ми підготували такі інформаційні брошурки, в них написано ризики і як себе правильно самообстежувати. Тобто тут є певні елементи самообстеження, ви маєте будете мати пам'ятку. Дякую.
Рак молочної залози – не вирок. Головне – вчасно звернутися до лікаря. Це ужгородцям говорили студенти медичного курсу. Зібралися майбутні лікарі у одному з супермаркетів Ужгорода. Тут і переконували жінок слідкувати за своїм здоров'ям. Ми показали, як потрібно самообстежуватися і як попередити саме це захворювання, тому що обізнана – значить захищена. Попередити це захворювання набагато легше, ніж його потім лікувати. Студенти розказали про ознаки, які говорять про можливу проблему, а це – ущільнення, виділення та больові відчуття. Показали, як самостійно обстежитися, а також розказали про деякі методи профілактики. Тут є брошурка, як правильно забирати генетичний матеріал, і тут є пробірка для забору медичного матеріалу. Це на визначення генетичної схильності. Ознайомчу акцію студенти-медики провели з власної ініціативи з нагоди Дня боротьби з раком молочної залози. Ужгородці же радо вітали ідею юних лікарів. В нинішній час ми не дуже стидимо за своїм здоров'ям. Чесне слово, у нас стрес, робота, діти. Це дуже добре, що вони молодці. Варто додати, рак молочної залози вже давно не вирок. Недуг успішно лікується, основне – вчасно помітити перші симптоми. А для цього потрібно систематично проходити як самоогляд, так і огляд у мамолога. Вже більше як 3 місяці в Мукачеві працює новий супермаркет «Сільпо». Як оцінюють містяни перші 100 днів роботи магазину, що кажуть про асортимент товару та якість обслуговування – дивіться в сюжеті. Більше 100 днів пройшло із моменту відкриття «Сільпо» у Мукачеві. Що ж, пора підбивати підсумки. Що кажуть люди про роботу супермаркета, асортимент товарів, ціни? Про це все розпитали місцевих жителів. Дуже гарний магазин. Асортимент такий, що в Мукачеві такого ми не зустрічали ніколи. І ніде в області навіть такого нема. Так що ми дуже раді, що відкрився цей магазин. Приємно там зайти, є ціна тижня, можна коли купити щось по дешевці. На гарному рівні. Я думаю, що в нас в місті нема такого, як «Сільпо». Любиться. По крайній мірі, в нашому місті більше таких магазинів нема. Щоб ми могли там і молочко купити, і такі продукти, і овочі. Подобається, особливо коли скидки є. Асортимент вибору хороший. Подобається обслуговування і багатий асортимент різних продуктів. Так що я дуже задоволена. На кінець у нас є вибір. І нема такої, щоб було монополії, а різні продукти. Нагадаємо, «Сільпо» у Мукачеві відкрили 5 липня. Працює супермаркет щоденно із 8 ранку до 22 вечора. Місцеві кажуть, покупки зазвичай роблять саме у цьому магазині. Влаштовує все – від обслуговування до асортименту. Мукачевці діляться, нарешті мають вибір, де можуть купити якісні продукти. Однак до відкриття супермаркету було чимало перешкод від міської влади. Від встановлення обмежувачів до заборони проведення земляних робіт. Та після розголосу та звернення до антикорупційних органів дозволи на роботу на вулиці Федорова супермаркет таки отримав. І працює успішно. За 5 хвилин розбив 163 дошки. Заслужений тренер з Мукачево з кіокушинкай карате встановив рекорд України. Готувався до нього впродовж кількох місяців. Як все відбувалось, бачив Євгеній Пасічник. Аби встановити рекорд, розламатися навпіл мало щонайменше 100 дошок. Пан Ігор каже, складність полягала в тому, що дошки були мокрі і трималися у повітрі. Я вже ізначально бачив, що там доски сирі. Це дуже ускладнило мою роботу в перебиванні. І, по-вторых, доски були сучками. От ці 2 моменти, вони скорість мою зменшили, для того, щоб був результат 200 штук. Усі 5 хвилин, доки встановлювався рекорд, у залі лунали оплески і слова підтримки від вболівальників. Готувався 2 місяці. Тільки, в принципі, я підробив скоростні качества, виносливість і швидкість. А так я, в принципі, на протяжении всієї своєї житті я завжди тренуюсь для себе, готуюсь, тому що свій собственний результат і собственна робота – це займає номер один для мене завжди. Це час моєї житті, тому я завжди готовий до бою, до роботи або до досягнення якогось конкретного результату. Вже наступного року ім'я і досягнення Ігоря Капури увійдуть до Книги рекордів України. Тільки що буквально декілька хвилин назад у цьому залі встановлено унікальний рекорд в Україні. Майстер спорту Ігор Капура одним кулаком розбив 163 дерев'яні дошки товщиною від 2,5 см
за 5 хвилин часу. Таких досягнень в Україні ще не було. Спортсмен переконує, на теперішньому результаті зупинятися не збирається. І попереду ставитиме перед собою нові цілі і досягатиме їх. В Ужгороді працівники освіти та науки зустрілися в поєдинку за першість. Вони взяли участь в обласній 16-й спартакіаді. На учасників чекала боротьба у 10 видах спорту. Як пройшли змагання, дивіться далі. 9. Підіймали гирю, плавали на швидкість, намагалися вибороти першість у настільному тенісі, шахах та влучити в яблучко у дартс. Команди переможців міських районних спартакіад зустрілися у боротьбі за першість у фіналі. Поєдинки з 10 видів спорту чекали на команди освітян області. Цьогоріч обласна спартакіада проходить вже у 16-те. Представництво від кожної команди до 40 осіб, в залежності від тих видів спорту, в яких беруть участь представники команди. На першому етапі це змагання спортивні у трудових колективах, тобто в дошкільних закладах, загальноосвітніх закладах, позашкільних, проводилися на рівні регіональному. Наступний етап – переможці брали участь у районних міських спартакіадах. Фінальні змагання охоплюють переможців попередніх етапів. У загальному взяло участь понад 10 тисяч освітян. Організатори кажуть, спартакіада традиційна, спрямована орієнтувати здоровому способу життя. Самі ж учасники розповідають, змагання – чудова нагода ще підсилити командний дух. Ми за здоровий спосіб життя, за спорт. Бажаємо всім учасникам спартакіади хорошого настрою, щасливого, удачного, сонячного дня. І перемога, звичайно. Слава! Вперед! Змагання розпочалися в Ужгороді. Команди поділили по секторах. І всі одразу прийнялись до боротьби. Тож, хай переможе сильніший. Це було останнє повідомлення на сьогодні. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Фестиваль гончарства – традиційне ремесло. Карантин через кір. Ситуація з захворюванням. Це вся інформація на сьогодні, яку підготували журналісти нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось на цьому ж каналі.